Оператор виробництва аміаку – професія чи покликання? Контроль 2000 параметрів, щоденний безперервний моніторинг процесу виробництва та робота з небезпечними речовинами – це будні технічних працівників цеху виробництва аміаку. До речі, тут працюють виключно чоловіки. Студія «Мих» продовжує цикл сюжетів, присвячених 40-й річниці Одеського припортового заводу. Чому жінки не можуть бути операторами аміаку та скільки потрібно спеціалістів, аби справлятися з агрегатами, дивіться у наступному матеріалі. Центральний пульт управління або ЦПУ – серце Одеського припортового заводу. Це невелика кімната, посеред якої знаходиться моніторингова панель. За нею працюють ті, кого називають оператори аміаку. На перший погляд, ці чоловіки розслаблено сидять у кріслах навпроти моніторів. Та саме у цю мить оператори контролюють близько 2000 параметрів виробництва одночасно. По стадиям, значит, разделено, если посмотрите у нас, на несколько стадий процесс. То есть сидит на ЦПУ три оператора, есть старший оператор, который проводит общий контроль, ну и, соответственно, начальник смены, который проводит общее руководство, согласовывает различные действия с разными службами. Оператори виробництва аміаку – одна з найскладніших спеціалізацій, відзначають заводчани. Від їх фахової підготовки залежить отримання якісної продукції. Досвідчений оператор зміни у роботі агрегату може встановити навіть по звуку, жартують працівники цеху виробництва аміаку. Відбір персоналу для даної роботи дуже жорсткий. Чоловіку потрібно від 10 до 14 місяців, щоб здати тільки одне робоче місце. То есть не месяц, не два, а год он только ходит, ознакомится с технологической схемой, с параметрами и так далее и тому подобное. Только после сдачи экзамена и после этого времени обучения он может приступить к самостоятельной работе. И это только мы говорим о сдаче одного рабочего места. Их у нас в технологической схеме 4, то есть вся технологическая схема производства мяка розділена на 4, як сказати, часті. Вузькопрофільні спеціалісти хімічної промисловості такого рівня затребувані по всьому світі. Пропозиції з-за кордону фахівцям Одеського припортового заводу поступають постійно. Поступають пропозиції, звісно. Ну, как бы, очень многих останавливают сім'ї і прочі другі нюанси, которые, ну, не все готовы идти на такой шаг, бросить все и поехать за, ну, за границу, скажем. Поэтому с этой позиции тоже как бы такой патриотизм своего рода. Моніторинг процесу виробництва здійснюється не лише через пульт управління. Хоч робота агрегату практично повністю автоматизована, без втручання людини не обійтись. Контроль якості виготовленої продукції здійснюється кожної зміни та за вимогою оператора. Аналіз параметрів води, газу та аміаку відбувається у відділі технічного контролю. Ми постійно стежимо за режимом, тому що, щоб отримати готовий продукт потрібного якості, відповідно, треба стежити за режимом. Ну, от, в даному випадку режим на технологічний газ, є режим по паровой системе мы следим, также анализы по раствору корсол мы выполняем, это тоже все делает лаборатория нашего производства аммиака. За неофіційним правилом операторами на виробництві аміаку працюють лише чоловіки. Пояснюють це підвищеною складністю та шкідливістю виробництва. Дуже складна, напряжена робота і даже фізично дуже складна. Я думаю, що жінки просто з нею не справляться. Теоретически на ЦПУ они еще как-то смогут управлять процессом, но по улице это практически невозможно. То есть были случаи, я слышал, в Советском Союзе были некоторые женщины, которые работали в Северодонецке, по-моему, или еще где-то, но они работали только на ЦПУ.
Працюють оператори виробництва аміаку в 4 зміни. Одночасно за пультом управління знаходиться 4 фахівця. Кожна зміна триває не більше 8 годин. Для нормальної безперервної роботи підприємства має бути щонайменше 32 спеціаліста. Незважаючи на ситуації, які виникають на підприємстві, кожен з діючих операторів ЦПУ працює за покликанням душі.